Бійцям Камінь-Каширського батальйону вручили нагороди за оборону краю. Вражаюча зарплатня. Головний лісівник Волині та Рівненщини оприлюднив свої доходи. Недитячі історії замлиння. В селі на Волині допомагають недолюбленим дітям. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і почну з перепусток на кордон. Прикордонники не збиратимуть інформацію про туристів на Світязі. Це підтвердили у Волинському прикордонному загоні. Тема про можливий збір інформації виникла, коли запровадили перепустковий режим у 5-кілометровій зоні на межі з Білоруссю. Місцева влада прикордоння не виключала, що власників баз відпочинку зобов'яжуть передавати списки туристів охоронцям кордону. Тепер цю інформацію офіційно спростували. Інформацію про гостей і відвідувачів баз відпочинку, в тому числі і тих, що розташовані в межах контрольованих прикордонних районів, прикордонники Волинського загону в ході виконання покладених на нас завдань, відповідно, не збирають та не узагальнюють. До речі, не всі туристи, які захочуть відпочити на Світязьких озерах, мають оформляти перепустку у прикордонників. Ніяких спецдозволів не потрібно буде людям, які їхатимуть на конкретну базу, що не входить у прикордонну смугу. У разі, якщо особа слідує транзитом або ж починається її рух поза межами прикордонної смуги, відповідно, вона слідує до бази відпочинку, їй такий дозвіл не потрібен. Якщо ж особа планує пересуватися або знаходитися в прикордонній смузі поза межами цих місць відпочинку, тоді вона повинна звернутися за дозволом для перебування і пересування в прикордонній смузі. Населені пункти та місця масового відпочинку, які не входять до прикордонної смуги, визначає місцева влада. Зараз її представники проводять з цього приводу наради. Зокрема, і про оформлення перепусток для мешканців прикордоння. Станом на зараз прикордонники видали 400 таких дозволів, ще стільки ж оформлюють. Перепустки видають безплатно, готують упродовж 10 днів. За оборону рідного краю такі відзнаки вручили бійцям Камінь-Каширського батальйону 100-ї бригади. Командир бригади полковник Руслан Ткачук передав їх військовим просто на бойових позиціях. У 100-й бригаді підкреслили, бійці Камінь-Каширського бату вже другий рік успішно виконують бойові завдання у Серебрянському лісі на Луганщині. Ворог десятки разів штурмував позиції батальйону, проте жодного разу не мав успіху. Аварія з постраждалою трапилася у Рожищі. Там 63-річний чоловік за кермом машини ВАЗ врізався в електроопору. Водій цілий, а от 71-річну пасажирку, жительку Луцька, із травмами забрали в лікарню. Кермувальник за кермом, повідомили в поліції, був тверезий. 345 тисяч гривень щомісяця. Така зарплатня головного лісівника Волині та Рівненщини. Загалом Олександр Квартирко заробив за минулий рік понад 4 мільйона гривень зарплати. Крім того, має елітне авто і немалі заощадження. Про це повідомив у декларації. Має Квартирко і нерухомість. Будинок в гаражі на 246 квадратів. У декларації за 2023 рік вказав також у власності 3 земельні ділянки, кожна з них більш як на 2 гектари. Заощаджує Олександр Квартирко теж у мільйонах. Задекларував 1,8 мільйона гривень готівкою та понад 100 тисяч на рахунку в банку. Дружина у цей період заробила понад 5 мільйонів гривень на ресторанному бізнесі і послугах з харчування. Загалом офіційний дохід сім'ї головного лісівника Волині і Рівненщини торік сягнув більше 9 мільйонів гривень. 10 днів любові. Наступний наш сюжет про людей, які дбають про майбутнє, про місце, яке стає порятунком тисяч людей. Наша знімальна група була в селі Замлиння на Ковальщині, де організували табір для дітей складної долі. Це вихованці інтернатів, притулків, реабілітаційних центрів, діти, які втратили батьків або ті, яких мама і тато покинули. Про долі цих дітей і про волю, яку вони відчувають в Замлинні, дивіться далі. Андрій показує мені кімнату, в якій живе вже 10 днів. Тут 5 ліжок, на сусідньому спить його брат Олег. Миємося, вмиваємося, чистимо зуби, йдемо на зарядку. Потім у нас є літургія, це в тому приміщенні, церква, ну, католицька. Ми там робимо службу, а потім, ну, типа, руки бризуємо і йдемо їсти. Такі щоденні ритуали в таборі «Теплі долоні», який вже в 16-те збирає в інтеграційному центрі Замлиння одноіменного села на Ковальщині дітей різної долі.
діти, котрі не мають батьків, бо відказалися, чи діти, котрих батьки позбавлені батьківських прав. Вони са в притулку в Ковлу, всі діти. І то діти, котрі зі Східної України, ту з Волиня також, з різних місць. Поляк Ян Бурас – ксьонц, тобто римо-католицький священник. До всього – господар цього інтеграційного центру. Це він з допомогою рідних і меценатів створив на Волині місце, що стало порятунком тисяч людей. А найголовніше – дітей, які обділені любов'ю. Вони не знаходяться в нормальній люблячій сім'ї, в своєму будинку. У них немає, на жаль, свої подушечки, одіялка, свої кімнатки чи свої зони комфорту. Надійці 11, родом із села Білопіль Лукачинського району. В Замлиння приїхала зі старшою сестрою Любою. Тому що в мене був безпорядок, і мене не забрали, і ми з Любою поїхали плачучи. На запитання, що тут подобається найбільше, відповідає, не задумуючись. Це одну вечором дають, дуже вкусна. Бутерброди зранку дають вкусні, сиром із ковбасою, дуже вкусні. За словами співорганізаторки зміни, знаної мисткині та арт-терапевтки Тетяни Мілковської, більшість цих дітей в такі комфортні, а насправді у нормальні людські умови потрапили вперше в житті. Водночас, маючи 4-разове харчування, вони все одно ховають під матрасами їжу. Бояться, що більше не дадуть. Багато є дітей, які не можуть просто наїстися. От вони їдять котлету за котлетою, котлету за котлетою, аж поки у них не піде зворотня реакція. Вони не можуть повірити, що така смакота, вони не знають, чи це буде завтра знов. Цього сором'язливого хлопчину звати Ромчик. Він із Маріуполя. Ромчику скільки років? Скажи, скільки? 5 років. У таборі Ромчик зі старшим братом. Їх взяла прийомна сім'я, і вони виїхали до Польщі, але вже в Польщі вони відмовилися від хлопчиків, і їм було складно вирішити це юридично, ці питання. І так Ромчик з Костю попали в Ковальський центр. Про умови в центрах реабілітації, притулках і інтернатах чули інші два брати Андрій з Олегом. Кажуть, наслухались від інших дітей тут, у таборі. В реабілітаційному центрі такого не дають, та що тут дають. От. Вони розказували це все, да. Тут більше діти розвиваються, їдять багато. Тут воля. Так, да. Старші у таборі кажуть, діти приїздять різні, але всіх їх об'єднує одне – недолюбленість. В них закритість і відчуття, що вони нікому не потрібні. Оце найбільше тривожить, це найбільше турбує. І зразу є бажання дати їм тепло, ласку, і саме творчий процес, саме творча атмосфера дає їм можливість відкритися. У таборі діти постійно зайняті. Вони створюють картини, писанки, плетуть із бісеру, з лози, ліплять із глини. Пані Тетяна пригадує нещодавню арт-терапію, коли діти на папері мали зобразити свій стрес. Один із вихованців заходився просто нищити увесь папір. Він так його бив, він так його лупив, він так малював гостро, закритими очима. З'ясували, що 2 тижні тому цей хлопчик втратив тата. Аби дитина не бачила, як страждає матір, його на 10 днів відправили в табір у Замлиння. І він терпів, він мусив бути сильний, йому сказали, ти сильний, ти не повинен плакати. І він так тих 2 тижні терпів, що він аж на кінець викинув з себе той біль. І розумієте, це також треба робити. Цю пенсіонерку тут називають бабусею Валею. Більшість дітей прибігає до неї не за ліками, а за увагою. Діти вигадують, симулюють хвороби, аби їх пошкодували і приголубили. Бачить, одному допомагають, другому, і приходить, каже, я тут вдарив пальчика, мені щось зробіть, і треба, там нема нічого, треба його перекисю кропнути, бінтиком замотати, і він такий радий йде, а ще обняти, сказати, що все пройде, і він собі піде. Художниця та писанкарка Ірина Семененко, окрім майстер-класів і арт-терапії, виконує тут роль лідерки. 50 дітей зміни ділять на сім'ї. Кожну очолює лідер, який дбає про затишок і добробут всередині родини. В моїй сім'ї 12 дітей. В мене діти від 13 до 12-11 років. Переважно це в мене хлопці, такі трохи розбишаки. Але вони, от в мене так співпало, що до мене потрапили всі діти, які дуже люблять малювати.
Не так давно таким же розбишакою був і Сергій. Сьогодні він теж лідер, має у таборі свою сім'ю. Вони потім дивляться на мене чи на когось старшого і починають теж добрі вчинки робити. Хлопець із Донеччини нині виховується у притулку. У таборі підліток вже не вперше. Тут, згадує, не лише почав говорити українською, йому допомогли відкрити в собі безліч талантів. Зараз я намалював 3-4 картини. Дві в мене в кімнаті і дві в майстерні. Я люблю готувати торти. В мене були 2 торта. Готувати тут вчать усіх. На кухні саме майстер-клас з приготування домашньої ковбаси. Ми давали перець, сіль, чесник, ми м'ясо різали, ще трохи сала вкинули. Вона може бути дуже вкусна. Після табору діти повертаються в зовсім інші умови. А тим часом протягом 10 днів психологи, реабілітологи, митці, вихователі намагаються всіляко огорнути вихованців любов'ю і опікою. 23 тисячі дітей на Волині, яких не обнімають. Просто не обнімають, не заглядають в очки і не кажуть, як ти? Як ти? Просто. Наша місія тут всім сказати, в кінці кінців, що дорослі вміють чути, що дорослі в кінці кінців можуть прислухатися, розуміти, слухати і бути захистом, бути опорою. Не просто закривати роти, не просто принижувати, не вказувати місце. Табір функціонує за гроші Американського фонду «Український гуманітарний культурний інститут», фундації «Леся.UA» і донатів небайдужих людей. Заробляють на табір і самі діти. Вони малюють картини, які можна придбати на аукціонах за кордоном. На одну зміну табору, а це до 65 осіб, треба щонайменше 500 000 гривень. А можна передати привіт? Можна. Я передаю привіт мамі, татові, Стасові, моєму брату і Вікусі. Анастасія Качина, Максим Чинкар, 12 канал. Ну, а я ж закликаю передавати не просто привіти, а щось суттєвіше тим, хто нас захищає, себто не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, а також стежити за новинами на 12 каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. І разом з вами вірю в те, що в наступних випусках хороших новин буде більше. Побачимось!